Бетмен і сови. Сови і Бетмен. Кому ж все-таки належить Готем? Сьогодні говоримо про другий том дебютної арки Снайдера і Капулло «Місто сов». Якщо ви ще не читали том перший «Суд сов», то рекомендую прочитати його, а потім дивитися це відео. Тому що спойлери. Як на мене, перший том задав таку високу планку, яку важко переплюнути. По-перше, історія. Саме по собі існування якоїсь таємної злочинної групи у Готемі не те, щоб дуже неочікуване. Але те, наскільки Бетмен не готовий повірити в її існування і наскільки глибоко сягає її коріння, робить «Суд сов» значно цікавішим. По-друге, кіготь, чи радше кігті, мають доволі незвичний, як для Готему, стімпанківський вигляд. І ти просто хочеш бачити їх більше. По-третє, сцена в лабіринті сов, коли Бетмен починає божеволіти. Автори зробили все можливе, щоб голови читачів теж пішли обертом. Отже так, усе перелічене важко перевершити, і місту сов цього не вдалося. Чесно кажучи, десь на середині я навіть було вирішила, що це доволі посереднє продовження історії. Але напад на суд сов і дух у машині значно покращили ситуацію. Отже, що ми отримаємо у місті сов? Тут нас знайомлять з додатковими лініями, які матимуть значення для історії. І ми нарешті дізнаємося, чому Бетмен був такий незадоволений, коли Гарперо врятували його під час втечі з суду сов. Через велику кількість ліній страждає візуальна складова, адже кожна з них подана у трохи іншому стилі. Мені сподобалась лише лінія Фріза у блакитних кольорах. А ось виконання лінії Гарперо у трохи недбалому стилі зовсім не порадувало. Загалом місто сов допоможе зорієнтуватися, чи буде цікава вам ця арка. Але сам по собі том не дуже вдалий. І, здається, попереду на нас чекають якісь жахи, тому що обкладинка третього тому «Смерть сім'ї», чесно кажучи, лякає. Сподобалось відео? Підписуйтеся, ставте лайк, буде ще!